Альбом, як завжди, стандартний. Ми намагаємося робити 10-11 пісень, а одна з них обов'язково дуетна має бути. У новому альбомі дуети з Сашком Положинським. Співають Фура і артисти. Арсен Мірзоян називає цю композицію знаковою. Вона присвячена, це навіть голосно присвячена. Просто останнім часом дуже багато друзів наших Сашком, музикантів, пішли з життя. Так ось якось, загалом. Трохи цинічно місцями, трохи правдиво, але ми так бачимо. Та нині на сцені ніяких дуетів. Арсен Мірзоян презентує хмельничанам сольні композиції з нового альбому, над яким працював близько 2 років. Бонус-треком нового альбому стала популярна «Джеральдіна», пісня, з якою співак брав участь у національному відборі на Євробачення 2017. Сам артист називає її просто «Пісня про маленьку дівчинку» та зізнається, на її написання надихнув лист Чарлі Чапліна до його доньки. Я вирішив написати цю пісню, але щоб Джеральдіна Чаплін могла її якось почути, відчути. Треба було написати знайомою їй мовою. Я вирішив, що це буде французька, бо я з англійською не дружу. Хмельничани почули Джеральдіну і французькою, і українською, та навіть мали змогу підспівувати артисту. Якщо любиш, то не втечеш. Тетяна Присикар, Віктор Кривий для інформаційного випуску.